свой первый после отпуска рабочий день мы встретились с мэром города Юрием Фомичевым и попросили ответить на три достаточно важных и жарких вопроса. Причины отказа продления контракта с директором ЖКЦ, ливень и ремонт крыши во второй школе и о разделении Украины на 4 карантинные зоны. Славутич, как и вся Киевская область, в зеленой зоне. Приятно видеть вас без маски. Это связано с тем, что мы, как и Киевская область, в зеленой зоне. И вообще, давайте объясним народу, что зеленая зона – это еще не значит, что карантин закончился. Само так. В Украине введено режим адаптивного карантину, и с 3 серпня запрацювало разделение на зоны. Зелена, жовта, помаранчева і червона. Зрозуміло, що червона – це коли в нас найгірша ситуація з захворюваннями. В Україні таких декілька зон є сьогодні. Помаранчева – близько до цієї. Жовта – коли ситуація погіршується і динаміка погіршується по захворюванню. Ну, наприклад, для Славутича, якщо Київську область віднесуть до жовтої зони, а 5% в кількості всіх захворювань в Київській області – це буде Славутич, то ми перейдемо до жовтої зони. Ну і зелена зона найбільш сприятлива, коли рівень захворюваності низький, завантаженість ліжок в лікарнях, ті, які приймають пацієнтів хворих на ковід, менше 50% завантаженість, тоді це зелена зона, і ми сьогодні бачимо на мапі України, що більша переважна частина України – це зелена зона. Це не означає, що карантину немає. Це не означає, що тепер дозволено все і можемо робити все, що завгодно, і навіть можна перестати мити руки з милом. Ні. Ні. Залишаються ті ж самі рекомендації щодо уникнення зараження, мити руки після того, як ви повернулись додому, використовувати антисептичні засоби для протирання рук, носіння масок в громадських місцях, в громадському транспорті, дистанція особиста, щоб не було контакту між людьми. Одна людина на 5 квадратних метрів при проведенні масових заходів, тобто дозволяються масові заходи, але треба розуміти, яка є площа. І транспорт в межах сидячих місць. Оце те, що є обмеженим в зеленій зоні. І Славутич сьогодні відноситься саме до такої, до зеленої зони. За останній час у нас є один новий виявлений випадок. Це людина, яка повернулася з-за кордону, з іншої країни, з країни, яка не в зеленій зоні, і треба було обов'язково дотримуватись обсервації 2 тижні з мобільним додатком або здати ПЛР-тест. Чоловік здав ПЛР-тест, він виявився позитивним, безсимптомним, але позитивним, визначено коло контактних, вони здали також тест, підтвердження по ним поки що немає, ми чекаємо цього результату, тому додатковий випадок ми сьогодні маємо, він не є масовим, він не є зсередини Славутича, він є завезеним і сподіваюся, що розповсюдження не буде від цього випадку, тому що людина зробила тест фактично зразу по приїзду, і контактних було вкрай мало. Це члени його родини, які були також з ним разом. По ковіду ситуація от така. Зелена зона означає, що з 1 вересня діти підуть до школи в звичайному режимі, і якщо наша зона буде не змінюватись, ми будемо спокійно навчатись в офлайні, в контакті з вчителями, тому що онлайн-режим гарний, але все-таки має свої недоліки, особливо для молодших дітей, ті, які вперше йдуть до школи. Ну, для нас це важливо. Ну, і знову ж таки, використання дитячих садків, те, що обмежено, наприклад, в червоній зоні. Червона зона не може бути громадського транспорту, забороняється відвідування шкільних закладів освіти, шкільних, дошкільних навчальних закладів. І цього хотілося б уникнути максимально. Тому зелена зона дозволяє нам працювати в спокійному режимі, до якого ми вже звикли. Продовжується патрулювання Національною поліцією разом з Національною гвардією. Ми домовилися, що принаймні до кінця карантину або до кінця року це патрулювання буде продовжуватись. І особливий акцент ми робимо на суботу, п'ятницю-суботу, коли люди більш активні в відвідуванні громадських місць. І патрулювання це буде продовжено не до 16 години, як було раніше, а тепер до 23. До 23 будемо звертати увагу на, в тому числі, розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Чим інколи, нехтуючи законом, славутичани займаються, відверто про це кажемо, і це справді є так, ми повинні змінити цю ситуацію. Тому разом з ковідом наводимо порядок ще й в взаємовідносинах в суспільстві, в нашій громаді. Тобто в даному випадку ковід допомагає?
Ну, це давайте обережно казати, що ковід допомагає, краще б його не було. Ми впоралися з цією ситуацією без ковіду. В останній день липня в інтернеті з'явилось таке роздражене обращення директора ЖКЦ, що його увольняють, що він не зовсім розуміє, за що, ну і так далі, і так далі. Ну, обіда чувствовалась. От, я б хотів к вам обратитися, я розумію, що це ну, как бы не зовсім напрямую ваш підчинений, ну, тим не менше, директор достатньо великого комунального підприємства. Вот, если можно назвать основные причины, может быть, не вникаясь в подробности, я понимаю, что вы ну, лучше всего знаете причины увольнения или не подписания контракта, скорее. Абсолютно правильный акцент сделали в последней фразе, и тут я вас поправлю, как раз это мой подлеглый, потому что контракт подписывает міський голова. Я и є роботодавець, и с Юрием Григоровичем не продовжено контракт. То його не звільнено, контракт завершився. Завершився термін дії контракту, він не продовжений. Таке рішення я прийняв на підставі деяких речей, які мені не подобалися останнім часом в роботі нашого житлово-комунального центру. Мабуть, ключовим в цьому є це втрата функції єдиного розрахункового центру, те, що я вважаю, вплинуло на всю роботу і житлово-комунального центру, і спричинило некомфортні. Коли в нас був єдиний центр в одному місці, ти зміг би з'ясувати всі свої проблемні питання в нарахуванні. Да? А вони з'являються, вони інколи з'являються, чому такі цифри, чому такі нарахування, пільги і всі інші речі. Сьогодні людина змушена ходити в УЖКГ щодо тепла, гарячої води, холодна вода і каналізація – це водоканал. Ну, окей, добре, ми домовились і вже організовано єдиний офіс. Але це все одно незручно. Тому от втрата цієї функції, вона незручна для Славутичан. Ми втратили комфорт, який створили в Славутичі ще в 2002-2003 році. Були одні з перших і це втратити. Це було, мабуть, неприйнятно. І другий критерій – ми, знову ж таки, пішли на конкурс на загальноміській території озеленення. І наш житлово-комунальний центр, наше комунальне підприємство програло тендер на озеленення міста Славутича. Причому програло не в запеклій боротьбі, а просто не зробило жодного кроку, віддавши перемогу приватній компанії. Немає претензій до приватної компанії. Ми отримали зразу конфлікт між двома підрядниками, ті, які обслуговують загальноміську територію, це ЖКЦ, і приватною компанією, яка сьогодні займається озелененням. І ця межа, вона завжди спонукає до конфліктних речей, і цього б хотілося б уникати. Тому от такі ключові, мабуть, питання до Юрія Григоровича. Хоча як до людини, до особистості, в мене немає до нього жодних претензій. Багато чого корисного було зроблено, в тому числі на житловому фонді. Цю роботу треба продовжувати, там, визначатись з підрядними організаціями. А краще всього взагалі уникати підрядних організацій. Якщо ми вже кажемо, що комунальне підприємство надає послугу, то воно повинно його надавати в повному обсязі. І ці речі були зроблені в напрямку, наприклад, обслуговування електричних мереж всередині будівлі, сьогодні працюють електрики ЖКЦ. І ми не бачимо жодних конфліктів, які останнім часом почали відбуватися з підрядними організаціями. Цього треба уникати. Ну і отримав я останнім часом негарні дзвіночки про те, що є нецільове використання коштів мешканців на поточні ремонти, але з цим будемо розбиратись. Новий керівник, виконуючий обов'язки, отримали таке завдання проаналізувати нарахування, облік і використання. Якщо люди сплачують на поточні ремонти, ці гроші повинні накопичуватися. Вони не можуть витрачатись на інші речі. Це дуже важливо, і на цьому я роблю акцент саме в роботі комунального підприємства, тому що ми за нього відповідаємо. Приватні фірми працюють в своєму алгоритмі, це їх справа, а там, де мова стосується комунальних підприємств, ми повинні цю частину жорстко контролювати. Немає тут нічого такого несподіваного, ще раз повторюю, контракт завершений, він не продовжений. Він не продовжений, і, можливо, Юрій Григорович ще попрацює в інших напрямках, в муніципальній сфері, немає проблем. У нас так вийшло, що, несмотря на те, що це перше інтерв'ю, але всі питання дуже жорсткі, таке відчуття, що вони якби накопились. І останній питання, мабуть, к дождю. Ну, я не знаю, як вам, але мені показалось, що ситуація з второї школи, вона немножко повторила ситуацію з московським ФОКом. Ну, по крайней мере, у мене таке відчуття, що от
завтра ремонт, сегодня давайте откроем крышу, и начинается дождь. Какие-то выводы, и вообще, кто виноват? Вот такой вот старинный советский вопрос. Да, ви знаєте, я завжди кажу, ми не ту книгу читаємо завжди. Ми завжди читаємо, хто виноват, а треба читати, що делать. Що делать. А що делать, треба ремонтувати покрівлю, її все одно треба ремонтувати. Процес ремонту покрівлі, він вимагає і розкриття, і тут підлаштовуватись під погоду варто. Але ми бачимо, що погода така, що цей сезон, до речі, він мені дуже подобається. У нас все зелене, все квітуче, і словутич дуже гарний, коли йдуть дощі і не вигорає наша травичка, листя на деревах. Але разом з тим ми бачимо, ви абсолютно праві, ситуацію схожу на московський ФОК. З єдиною різницею, що ця ситуація складається навколо об'єкту, замовником якого є Київська обласна державна адміністрація. Тобто ми впливати напряму безпосередньо на ці події, на жаль, не можемо. Єдине, ми фіксуємо всі ці речі, регулярно відвідуємо об'єкт, фіксуємо, які є втрати від затоплення, вони звичайно, є, вони повинні бути виправлені, покрівля повинна бути зроблена, і всі речі, які зіпсовані, вже відремонтовані, повинні бути відремонтовані повторно. Об'єкт, коли нам будуть передавати на експлуатацію, на баланс виконані роботи з реконструкції, повинен бути в пристойному, гарному вигляді. Тоді ми його приймемо в експлуатацію до Славутича. Сьогодні цей об'єкт по акту передано в роботу Київській обласній державній адміністрації, департаменту регіонального розвитку. Вони є замовниками, вони є технічним наглядом за проведенням робіт. Чому не було проведено спочатку тендер на покрівлю, а потім на внутрішній ремонт? Ну, теж виникає питання, Хоча разом з тим у нас є приклад подібної ситуації, але вона там більш контрольована з нашого боку. На четвертій школі ми також продовжуємо капітальний ремонт, реконструкцію школи по утепленню останньої черги, те, що не було зроблено раніше. А разом з утепленням у нас утеплюється і покрівля, чому не утеплилась покрівля раніше? Тому що коштів на це не було. Ми підписали нову угоду з НЕФКО на пільговий кредит, 4% річних, і за ці кошти сьогодні виконуємо роботу. Там теж є затоплення, але все заактовано, все зафіксовано. Підрядник після завершення робіт по ремонту покрівлі повинен відновити оздоблення всередині класів. Тоді ми цю роботу приймемо і підпишемо відповідні акти. Те саме треба зробити на другій школі. Завершити роботу по ремонту покрівлі, утеплити її, зробити гідроізоляцію, переконатись в тому, що протікань немає, і завершити внутрішнє оздоблення, внутрішній ремонт. Після цього здати об'єкт замовнику Київській обласній адміністрації, яка передасть нам його в експлуатацію. Ми перевіримо, чи все усунено, всі недоліки, які були виявлені в процесі роботи. Там не лише ж покрівля, вони зіпсували покриття внутрішнього двору школи важкою технікою, коли матеріал на покрівлю подавали. Це все зафіксовано в актах з їхніми підписами, і вони повинні усунути всі недоліки, які виникли під час їхньої роботи. Все дуже просто, це є об'єктивний робочий процес. Повертаючись до московського ФОКу, ми бачимо, що московський ФОК сьогодні, мабуть, все-таки найкращий, який є в Славутичі, і він активно використовується, і великих претензій до нього немає. Хоча там підтікання також інколи трапляються, і дуже добре, що підрядник Славутицький, ми завжди можемо їх знайти дуже швидко, чого не можемо зробити, наприклад, знову ж по другій школі, але вже по фасаду. Там виникли проблеми, і приїжджали фахівці з компанії «Церазіт», перевіряли вологість самого цокольної частини фасаду, дали рекомендації, і тепер ми наполегливо просимо підрядників, а вони були не з Славутича, щоб вони виконали свої гарантійні зобов'язання, які підписані на 10 років. Тобто строїтелі не славутичські, я нагадую, на першу? На покрівлі, на внутрішній. Добре, що це одна і та сама компанія, це вже плюс, тут немає конфлікту між підрядниками, да. Але це не славутичани, абсолютно. Ми не впливаємо, ще раз повторюю, на цей процес, і навіть той компроміс, який ми пропонували, віддайте нам технічний нагляд, у нас є відповідна структура управління капітального будівництва, навіть на це не погодились, навіть технічний нагляд проводить саме департамент. Ну, в даному випадку дуже хорошо виходить. Погано, що затікає. Ну, погано, що затікає, так. Да. Хорошо, дякую.